А у Києві зібрали рекордну кількість двійнят. Напередодні у столиці пройшов фестиваль близнюків. 89 сімей з двійнятами і трійнями навіть спільне фото зробили. Батьки з різних міст ділилися історіями, як воно – справлятися з кількома дітлахами одночасно, встигати всіх погодувати, а головне – не плутати. На флешмобі побувала і Анна Демиденко. Вона більш серйозна, а я ні. А тобі сестри допомагають вчитися? Напевно, я їм допомагаю. Аліна, Кристіна та Влад Кузніцови переконують, живуть дружно. Сваряться тільки через дрібниці і то раз на місяць. Ходять в один клас, а ось хобі в трійнят різні. Кристіна малює, Аліна тяжіє до хімії, а Влад вчиться акторської майстерності. Та найбільше разом люблять гратися зі своїм молодшим братиком. Скільки тобі років? Говорили двоє, потім три, потім искали четвертого. В общем, ми ж не знали, скільки їх буде. Пашко? Ну, перші два роки – це несравнимо ні з чим. Ще діток бажаєте? Ні, все. 89 пар близнят та двійнят в одному місці зібрало подружжя Стас і Марина. Коли 2 роки тому в них з'явилися одразу син та донька, підтримки і порад вирішили шукати у таких батьків, як і самі. Ми організували Facebook-сообщество, і буквально за год у нас стало більше 1400 учасників. Група стала міжнародною, там мами з Канади, Сполучених Штатів, Ізраїля. Ну і, понятно, все українське. Сьогодні присутствують тут мами і батьки з Дніпра, з Одеси, з Чернігова, з Львова, з Харкова, ну, з Києва. Я хотіла двойню. У мене у мужа двойня, ну, он брат, ну, двоюродний, то теж двойня. Поэтому, в принципі, ми не исключали эту возможность. Я була готова. Ну, не, я була готова до двойні. Коли вона родилась, я поняла, що я була не готова. За статистикою, кожна сота вагітність двійнятами, а ось трійня народжується на кожні 7 тисяч пологів. Найбільше шансів народити подвійне щастя, кажуть лікарі, мають жінки віком від 30 до 40 років та схильні до цього генетично. А ще є думка, що такі діти пов'язані емоційно і відчувають одне одного навіть на відстані. Якщо плаче один, то я вам кажу 1000%, що почне орати другий. За годину зйомок журналістам вже здавалося, що в очах двоїться. Малюки ж в однаковому вбранні нічого дивного ніби й не помічали. Відпочивали та знайомилися з такими ж схожими, як і самі. Наймолодшим учасникам флешмобу – по 9 місяців, найстаршим – по 19. Деякі експерти упевнені, двійня у родині народжується через покоління. Наприклад, якщо мої сестри двійнята, то ймовірність багатоплідної вагітності буде вже у наших дітей. Тетяна, Оксана та Анна Демиденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».